Ну що, ми повертаємося до наших з вами зустрічей. І за програмою, наскільки я знаю, у нас три зустрічі. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про тему свободи волі, реальність чи ілюзія. І останнім часом ця тема для мене дуже цікава, тому що свобода волі, і взагалі я займаюся філософією свідомості останні роки, її можна описати як певну систему, яка охоплює найбільш важливі сфери нашої діяльності. Політика, мораль, право, наш вибір, наше рішення. Все це має ядром тему, яку ми сьогодні спробуємо обговорити. І в зв'язку з цим виникає, зрозуміло, певна проблема. Тому що у нас досить обмежений час. І моє завдання – представити вам цю тему, як вона існує в сучасних дискусіях. І я прошу, щоб ми виходили саме з цієї ідеї. Сьогоднішнє моє завдання – представити проблему і низку аргументів. Тому моя лекція сьогоднішня буде мати три частини. Перша частина – презентація проблеми. Як вона сьогодні ставиться, ким вона ставиться і навіщо ця проблема взагалі сьогодні обговорюється. Другий крок сьогоднішній – аргументи проти свободи волі. Велика частина вчених, нейрофізіологів, психологів, філософів свідомості, каже одну просту річ. Свобода волі не існує. Свобода волі – це ілюзія. Так само, як наше «я» є ілюзією. І те, що ми називаємо свідомість – це також ілюзія. І я, другий крок лекції, представлю вам аргументи проти свободи волі, проти її реальності. Низка аргументів. І нарешті третій крок. Я спробую представити контраргументи, показати, які є сильні аргументи на користь існування свободи волі. Розуміло? Дуже така проста структура. Проблема, ілюзія свободи волі, аргументи на користь ілюзорності свободи волі і контраргументи, які можуть показати, що не треба поспішати відкидати цю проблему. Якщо у вас будуть виникати питання протягом нашої бесіди, прошу задавати, я спробую на них відповісти. Після кожного блоку. Блок перший, питання-відповіді, блок другий і далі. Є якісь побажання, коментарі на початку? Ну, тоді я розпочну. Ось питання, які для сьогоднішньої лекції є центральними. Чи маємо ми свободу волі? Чи дійсно ми контролюємо власні дії? І що ми розуміємо під поняттям свободи волі? Один з найбільш авторитетних філософів свідомості, нейрофізіолог, психолог, професор Каліфорнійського університету, каже про те, що сучасні дослідження мозку треба вважати четвертою останньою революцією, яка повністю змінює наш погляд на реальність, на стосунки між людьми, на стосунки людини до світу. І ця революція найбільш глибока і найбільш радикальна в порівнянні з іншими революціями. Тому що ця революція дозволяє нам подолати останню ілюзію в історії людства. Можна сказати, що поступ науки, розвиток науки – це поступова боротьба з ілюзіями, з міфами, з релігійними упередженнями. І от дослідження мозку, нейрофізіологія, сучасна філософія свідомості атакує останню ілюзію в історії людства. Ця ілюзія є свобода волі. Те, що у нас є певне «я», певна свідомість, і що ця свідомість приймає рішення, що ця свідомість є центром прийняття рішення, що ця свідомість є чимось реальним, що вона реально існує. І в зв'язку з цим проблеми про ілюзорність і критика ілюзорності розглядається як важливий крок в розвитку науки, раціональності і взагалі розуміння світу. В зв'язку з проблемою ілюзорності виникає одразу два базових питання. Перше з них. За яких умов певне рішення або дії вважаються вільними? За яких умов
певне рішення або дія вважаються вільними. Це питання зрозуміло? Або які умови треба задовільнити, щоб вважати, що Петро діє вільно, що Петро має свободу волі? І друге питання. Чи можна виконати ці умови у нашому світі? В зв'язку з цим, сьогодні буде перший і останній такий пункт. Тут вам стане трохи боляче. Два терміни, два таких сленгових слова філософії. Це детермінізм. Це нормальне слово. Детермінізм стверджує, що все, що відбувається, відбувається на підставі законів природи. Будь-яка подія X, Y зумовлена попереднім станом світу. Розуміло? Правда, тут виникає низка проблем, я зараз про це буду казати. Отже, детермінізм. Друге важке слово – це компатібілізм. Ви знаєте англійську мову і вловлю люди, про що йдеться. Компатібілізм. Компатібілізм стверджує, що структура фізичного світу і свобода волі узгоджуються. Що можна узгодити. Петро має свободу волі, Марія має свободу волі, але світ фізичний підлягає фізичним законам. Ця позиція називається компатібілізм. І третя позиція – інкомпатібілізм. Це велика частина вчених, які стверджують, неможливо узгодити світ, який ми його знаємо зараз, фізичний, з існуванням свободи волі. Отже, детермінізм, компатібілізм, інкомпатібілізм. Складні слова на сьогодні завершено, закінчуємо. Більше не буде. Яка проблема з детермінізмом? Тут є у нас детерміністи. Все, що відбувається, відбувається на підставі законів природи і зумовлене наявним станом світу, станом речей. Ну, є детерміністи. Тобто ви всі індетерміністи. Залежить від стану душі. Тобто від тієї ілюзії, яка є у вас, так? Якщо все йде по плану, значить детермінізм. А якщо непредсказуємо ситуації виникає, значить ні. От сьогодні ми маємо розвінчати цю ілюзію. Тобто, взагалі, це ілюзія, що у нас щось іде або не йде, що ми контролюємо себе, а не контролюємо. Ну, добре. Це широке питання. Ну, детермінізм. Що мається на увазі? Може, тут можна поставити якусь божественну волю і закони фізики просто, і тоді особисто я можу або сперечатися, або не сперечатися. Детермінізм – це означає, що будь-яка подія Всесвіту визначена певними фізичними умовами, законами, фізичними законами і станом фізичного світу. Ніщо в цьому світі не відбувається спонтанно. Все підлягає певним закономірним зв'язкам. Все включається в ці закономірні зв'язки. І все, що відбувається, має певну причину. І ця причина є в остаточному аспекті фізичною. Ми про щось думаємо, у нас це буде наступна лекція, не сьогоднішня. Наприклад, зараз в кожного з вас є свідомість, і поки я кажу, у вас починає активізуватися свідомість. Філософи називають це ментальними станами. У кожного починають вирувати ментальні стани. Але врешті-решт, кажуть фізикалісти і детерміністи, всі ментальні стани зумовлені фізичними станами мозку. Фізичні стани мозку і мозок як фізична система є носієм всіх ментальних станів. І врешті-решт можна пояснити будь-який ментальний стан фізичним станом. Або будь-яку ментальну подію в вашій свідомості – фізичною подією. Це зрозуміло? Наприклад, ментальна подія. Хтось порахував. 2 плюс 2 – 4. Я піду сьогодні в ресторан «Поль». Це ментальна подія. Ми її пояснюємо причини, підстави, як вона, на яких підставах ця подія відбувається. Нам кажуть, на підставі фізичних станів. Це ментальні стани, 2 плюс 2, 4 – ментальний стан, наприклад. Але базис фізичного ментального стану – це подія в мозку, в певній ділянці мозку, яка відповідає за або емоції, або інтелектуальну діяльність, або ще щось. Тобто детермінізм стверджує, що все, що відбувається, має фізичну природу, підлягає фізичним законам, і врешті-решт у нас тільки є одне пояснення світу – природниче-наукове. Інших пояснень світу в нас немає.
Інше – то ілюзія. Релігія, філософія, класична, не сучасна. І будь-які інші речі. Будь ласка. А можна ще раз антонім до детерміністичного визначення? Бо я поки що все одно не дуже розумію, з чим тут сперечатись, бо звучить дуже логічно, дійсно. Ну, так, я кажу, що і тому ви всі детерміністи мають бути. Це нормальна людина. Детермінізм – нормальна людина. Вона знає, що все відбувається на підставі фізичної закономірності. Але ще раз, протилежна думка – це… А ні, то інше. Протилежна – індетермінізм. Це означає, що в світі є події, які не зумовлені певним фізичним базисом. Ми поки що залишаємо тут прогалини. Щоб розуміти, з чим сперечатися. Ми повернемося до цього. Я наведу простий приклад. Ми граємо в шахи. Щоб мала можливість відбутися гра в шахи, кожен наш крок, кожен наш хід має узгоджуватися з правилами гри. Зрозуміло? Немає шахів без правил гри в шахи. І будь-який наш хід зумовлений правилами гри. Але тут виникає питання, чи означає це, що будь-який хід в партії здетермінований? Тут є певний зазор для свободи волі. От про це я сьогодні буду казати. І тому нам треба перейти до дуже простої фрази. Яке рішення ми вважаємо вільним, або рішення, або дію? Всі філософи сходяться на цих трьох пунктах. Перше. Кожна дія, якщо вона має статус вільної, має альтернативність або варіативність. Зрозуміло? Та дія називається вільною, яка має ще кілька варіантів. Наприклад, якщо я роблю крок вліво, у мене є альтернатива все ж таки зробити крок вправо. У мене є альтернатива підняти праву руку або ліву руку. І я сам визначаю, яку руку зараз підняти. І як побудувати мою лекцію. Я зараз, наприклад, імпровізую. Тобто для того, щоб дія була вільною або рішення, вона має бути альтернативною або варіативною. Другий аспект. Авторство дії. Я є вільним, якщо я автор дії або рішення. Петро або Марія вільні у своїх рішеннях або діях, якщо вони є авторами своїх власних рішень. Або автори своїх власних дій. Зрозуміло? Ви продумуєте проєкт. Це проєкт ваш, він вільно створений, якщо ви його автори. І нарешті третій аспект. Контроль над власними діями і рішеннями. Та дія вільною, яку ми контролюємо. І от всі дискусії сучасні розгортаються навколо цих трьох аспектів. Ті, хто вважає, що свобода волі – ілюзія, стверджують, що у нас насправді немає альтернативності. Альтернативність – це ілюзія. Далі вони стверджують, що ми не є, власне, авторами своїх дій і рішень. І третій варіант. Насправді ми не контролюємо власні дії. Нам здається тільки, що ми контролюємо, нам здається, що ми автори, і нам здається, що у нас є варіанти. Насправді рішення за нас приймає наш мозок та система, яка складається протягом нашого життя. Ось такий невеличкий вступ. Це я розібрався з словником, будь ласка. А, так виходить... Все зрозуміло поки що? Тобто ми питаємо, що таке вільне рішення або дія? Я вам відповідаю, ось що це таке. А хто заперечує свободу рішень або дій? Ті, хто заперечує ці пункти. Так, будь ласка. Виходить тоді, як ви сказали, за нас рішення приймає наш мозок. Тобто ми відносимо мозок, це не я, це щось інше. А я – це не мозок. А я – це ілюзія. От давайте зараз дуже важливе питання. Це називає один з сучасних філософів свідомості Чалмерс важкою проблемою свідомості. Проста проблема свідомості це відповідь на питання, як працює мозок. Як працює певна система. Зрозуміло? Проста проблема. І Чалмерс, і більшість філософів свідомості стверджують, що колись ми будемо знати, як працює ця система. Як працює свідомість. Через 100 років, через 200 років ми повністю будемо знати, як працює ця система. І зможемо її відтворювати на різних носіях. Не обов'язково на комп'ютерах, це може бути інший носій, якийсь квазібіологічний носій. Або взагалі може це буде не біологічний і не матеріальний носій. Але колись ми будемо знати, як працює свідомість. Складна проблема свідомості полягає в іншому. Незрозуміло, чому робота мозку, оце як роботи, супроводжується завжди
породженням того, що ми називаємо внутрішнім світом людини. Тобто виникає подвоєння. Працює система фізична, працює наш мозок, нервова система, але вона паралельно породжує відчуття внутрішнього світу, внутрішнього досвіду, емоцій, внутрішніх переживань, ставлень до інших і до самого себе. І це відповідь не на питання, як працює мозок, а зовсім інший характер запитання. Не як він працює, а чому мозок породжує духовного двійника. Чому мозок породжує монстра, якого ми називаємо своїм «я», «волею», «свідомістю», внутрішнім світом. Проблема в тому, як виникає ілюзія внутрішнього світу. І ті, хто заперечують свободу волі, кажуть, що це мозок створює ілюзію нашого «я». Поки що ми не знаємо, для чого мозок це робить. Але все за нас, зараз будуть тези і картинки, ви це побачите, все за нас, всі рішення приймає мозок. І він поводиться настільки підступно, щоб нас заспокоїти, він створює ілюзію того, що ми, власне, є авторами, що у нас є внутрішній світ, що ми щось переживаємо. Власне, ця система від що? Кого заспокоїти? Кого? От нам, наш ілюзію. Виникає ілюзорність. Насправді. І революція полягає в тому, щоб сказати, власне, це є ілюзія. Треба відмовитися від цього. Внутрішній світ – це є компоненти. І зараз ми до цього перейдемо. Отже, підведемо підсумки нашого вступу. Багато сучасних нейрофізіологів, психологів заперечують існування свободи волі. Я б сказав, більшість. Більшість заперечує. І друга теза. Деякі філософи свідомості також заперечують існування свободи волі. Якщо вам буде цікаво, я вам надішлю в PDF англомовні останні книжки з цього приводу, які називаються приблизно так само. «Життя без свободи волі», «Свобода волі як ілюзія», «Свобода свідомості». Найбільш стандартні прізвища я написав тут. Це Дірк Перебум, Сол Смілянський і Деніел Вегнер. Власне, їх книжки так і називаються. «Люди свободи волі». Якщо буде цікаво, зверніться, я Олені надішлю, і вона вам просто перешле ці англомовні роботи. І тепер ми почнемо з образу. Ось, наприклад, Дірк Перебум. «Життя без свободи волі». Він висуває дуже цікаву тезу. Якщо ми заперечуємо свободу волі, ми маємо переглянути всі наші моральні, правові, політичні практики. Наприклад, класична тоталітарна теорія свободи волі пропонує нам небезпечну гру в провину і покарання. Якщо свободи волі не існує, то немає і провини, і покарання не є легітимним. І він каже, що якщо ми відмовимося від концепції провини і покарання, ми повністю зробимо світ гуманним, тому що ідентифікація особи як винної породжує соціальну агресію. І якщо цю особу переслідують, вважають її ворогом, наприклад, вважають винним за певні вчинки, це породжує певну агресію і виправдовує її вбивство або ув'язнення і далі, і далі, і далі. І тому багато сучасних вчених, наприклад, є такий сьогодні галузь юриспруденції, яка називається нейроюриспруденція. Німці, британці, американці пишуть цікаві книжки останні 15 років, де показують, як правову систему перебудувати, відкинувши поняття провини і покарання. Ну, там проводять приклад там, голландських в'язниць, наприклад, де зараз просто не вистачає в'язнів. Так? Ну і далі, і далі. Не наше суспільство має ставити ці проблеми, коли ми це дивимося, читаємо, і проблеми тероризму, і далі, але вони кажуть, так і терористи, і, власне, вбивці, вони не відповідають за свої вчинки. І тому суспільство має підходити до них не як до винуватців, а як до певних пунктів соціальної системи. Комусь закачали радикальний іслам в мозок, і його мозок, закачений ця система, приймає за нього рішення. Він не рефлектує, це добре чи зле, справедливо чи несправедливо. Комусь закачало радикальну православну ідеологію. І він каже, добро, зло, погано, добре, і далі, і далі, і далі. Він не рефлектує, насправді немає альтернативи, пам'ятаємо ту схему, альтернативність, авторство або контроль.
Якщо нас закачена православна, католицька, протестантська, ісламська або юдаїстична система, ми мислимо через цю систему, вона вирішує за нас. Оце перебум. А російський переклад Брюса Худа «Ілюзія я» – ігри, в які грає наш мозок. Я рекомендую вам цього автора. Він дуже відомий тим, що читає школярам британським лекції про мозок і використовує дуже багато цікавих артефактів, прикладів, таких інтерактивних ігор. Дуже вам раджу, якщо ви вперше чуєте це ім'я, подивіться в YouTube його лекції, блискучі. Ось він один з тих, хто вважає, що є ілюзією, наводить багато прикладів у своїй книзі. І нарешті директор Голландського інституту мозку, зараз відстав Дік Сваб. «Ми – це наш мозк». Є також український переклад цієї книжки, де наводиться багато аргументів на користь ілюзорності «Я». І, власне, бачите, як називається книжка? «Ми – це наш мозк». Це відповідь на ваше запитання. Хто такі ці «ми»? Це наш мозок. «Я – ілюзія, свідомість – ілюзія» і далі. І, завершуючи цей блок, ілюстрація. Завжди в усіх дискусіях, в TED-презентаціях ви бачимо цей квадрат. Бачили його колись? Він добре ілюструє ілюзорність нашого «я», ілюзорність нашої свободи волі. Насправді квадрату не існує. Він виникає через певну взаємодію низки елементів. Спадковість, гени, соціальне середовище, виховання, все, що ми бачимо, зустрічаємо в своєму житті, це все може слугувати за схеми цих чорних тіл. І ось вони всі, власне, ті аспекти, які ми зараз побачимо, і створюють в нас цю ілюзію. Будемо тримати сьогодні цей образ перед собою. Ми звикли до того, що квадрат реальний. Насправді квадрата не існує. Квадрат виникає через взаємодію фонових елементів. Від природних наших певних задатків до середовища культурного, соціального і далі, і далі, і далі. І от тепер переходимо до другого блоку. Є ще, може, запитання? Можете ще аргументи на користь автора того, що тримав у себе в руках якихось? Брюс Худ і Дік Сваб. Дякую. Це Дік Сваб. Дуже рад, що в нього є велике інтерв'ю, є російський переклад і багато інтерв'ю англійською мовою. Їх багато, але ці книги дуже яскраво і просто написані. Коли ви будете їх читати, вам буде комфортно, тому що там багато прикладів психології, нейрофізіології, з економіки, які якраз підтверджують тезу, про яку зараз ми будемо казати. Ось, ми замалий шрифт, тому я просто озвучу. Я просто сам погано бачу. Це аргументи на користь ілюзорності свободи волі. Перше з них. Наше мислення має фізичну природу. Сьогодні ми краще знаємо, як працює наш мозок. Тобто останні 25 років показали нам, що будь-яка ментальна подія, її можна ідентифікувати в певних ділянках нашого мозку. Ми отримали ключ до багатьох процесів свідомості. Чим далі будемо розвивати дослідження, тим більше у нас буде ключів. І в цьому аспекті ми точно знаємо, де народжуються вольові рішення, де народжуються емоції, де народжується естетичне задоволення і далі, і далі. Тобто таємниця спадає. Те, що вважалося таємницею, внутрішнім гомункулом, духом, зникає, духу не існує. Другий аргумент. Ми стаємо собою тільки в процесі тривалого розвитку. Насправді, я є довгим процесом формування кожного з нас. Ми не народжуємося свідомістю з я, з волею. І те, що ми розуміємо під свідомістю я і волею, залежить від різних культур, від стадій нашого розвитку і далі, і далі. Я про це буду показати, кілька наведу вам прикладів, які мене вразили і показують, наскільки вразлива наша психіка взагалі. Наше формування безпосередньо впливає, на наше формування впливає зовнішній світ. Тобто, що ми бачимо, які ми бачимо види, природа, контекст. Зовнішнє середовище як природне, так і соціальне, так і культурне. Четвертий аспект. Наша пам'ять – складний фізичний механізм. Наша пам'ять – складний
фізичний механізм. Наведу приклади потім з цього приводу. Від пам'яті залежить взагалі, як ми себе ідентифікуємо. Наприклад, є така психічна хвороба – синдром Котара. Коли людина не пізнає себе навіть в дзеркалі, і людина не пам'ятає події, які сталися за секунду до цього. Абсолютно не пам'ятає. Або різні стадії хвороби Альцгеймера. Там будуть фото, наприклад, фільм показовий «Все ще Еліс». Може, хтось з вас бачив цей фільм. Там жінка, яка когнітивіст, їй ставлять складний там, діагноз хвороби Альцгеймера на дуже ранніх стадіях, що є рідкістю. І ми спостерігаємо, як зникає її я в процесі фільму. Як чоловік, там Алекс Болдуін грає її чоловіка, як чоловік бореться за її свідомість, яка поступово згасає. На останніх стадіях цієї хвороби людина не може тримати вже голову, і врешті-решт вона звертається в таку позу, як плід в утробі матері. Вона лежить от таким чином. Власне, вона ніби повертається до народження. На шостій стадії вона вже не може посміхатися. Зникає усмішка. Потім зникає ця здатність тримати голову. І врешті-решт людина от звертається в такий калачик і лежить просто як фізичне тіло. І, до речі, хвороба Альцгеймера вважається хворобою найближчого майбутнього. Сьогодні в світі десь 500 000 хворих, але найближчі десятиліття кількість хвороб буде зростати. Це одна з важких форм деменції, тобто хвороби мозку, хвороб пам'яті. Ідемо далі. Ми розуміємо інших людей для кращої адаптації до середовища. Взаєморозуміння створює наше «я», нашу волю. І коли дитина формується, якщо буде час, я наведу деякі приклади, вона десь в 3,5 роки починає розуміти підстави поведінки інших людей. І те, що її можуть обманювати, і вона ніби зламує код. Вона сама може обманювати. Вона розуміє, що є певні підстави помилок дорослих і помилок інших людей. До 3,5 років дитина цього не розуміє. Люди, які хворіють на різні версії аутизму, асоціальні особливо, вони якраз перебувають в стані 3,5-річної дитини. Вони не розуміють, що хтось може помилятися, не розуміють, що хтось може обманювати і далі. Далі. Шостий і сьомий. У нас немає свободи волі у строгому значенні. Наш вибір не є нашим, бо насправді рішення приймає наш мозок. І останній, сьомий. Нас формує соціальне оточення. Все. Ці аргументи я спробую зараз розібрати. Всі вони зрозумілі? Ось приклад. Замість квадрату ми маємо це як? Бачите, дитинство, робота, футбольна команда, хобі, сім'я, офіс. Кого ми кохаємо, яку музику ми слухаємо. Це все створює наше «я». Воно не є реальністю, воно є тим, що є створюваним. Тепер ще до першої тези. Ви знаєте цього чоловіка, його знає весь світ. Якраз приклад цього чоловіка показує залежність емоцій, певних рішень моральних або аморальних від лобної долі, яка була пошкоджена у цієї людини наприкінці 19 століття. І моральна, скромна людина перетворилася на деспота, тирана, людину грубу, яка починає зловживала алкоголем і врешті-решт померла молодою. Це був перший сигнал того, що від вражень мозку залежить зміна нашого характеру, зміна нашого ставлення до інших людей, зміна взагалі наших моральних цінностей. Людина скромна, моральна, поміркована, перетворилася на якогось дикуна. Це він з... Ви знаєте цю історію чи ні? Можна сказати про це? Це робочий, який був підривник. Вони будували залізницю, і вибух стався несподівано раніше за запланований. І ось ця металева штука потрапила йому в череп. Пробила череп.
Його врятували, бачите, він втратив око. Він тут сидить, власне, з цією паличкою, яка пройшла через його черево. Ось вона зачепила цю лобову долю. І, власне, після цього він одужав, все нормально. І радикально змінилася його поведінка. Те, про що я зараз вам сказав. Це був перший важливий аспект. Експеримент Бенджаміна Лібета. 83-го року був і залишається серйозним аргументом на користь відсутності свободи волі. Експеримент показує, що певні ділянки кори, які займаються підготовкою моторної реакції за 7-10 секунд до того, як вона була усвідомлена. Що це означає? Я думаю зараз, що мені взяти каву чи воду. Я усвідомлюю своє рішення. Але перед тим, як я усвідомив своє рішення, взяти, наприклад, каву. Мозок, активність мозкова, яка фіксується, вже дає команду. Команду мені взяти каву, а не воду. Тобто акт в мозку або подія в мозку випереджає наше усвідомлення наших бажань. З 83-го року експерименти після Лібета було вдосконалено, і ми тепер точно знаємо, що велика частина наших рішень насправді приймається мозком до того, як ми їх усвідомлюємо. Це зрозуміло? Ну от мені здається, що я вирішую взяти воду чи каву. Насправді мозок дає мені команду, потім я усвідомлюю, а потім я беру. Тобто спочатку мозок, потім свідомість, потім те, що я беру каву, а не воду. У нас з вами тільки одна лекція, тому я малюю такими широкими мазками. Це аргумент на користь того, що ми знаємо фізичну природу мозку, і це показує, що всі рішення є ілюзорними. Насправді фізична система приймає рішення. Спрацьовує фізична програма за нас. Свідомість – це вже другий крок. Ось ілюстрація, ось ця гарна людина. А це ілюстрація експерименту. Тут потенціал готовності. І додаю кілька аргументів сучасних психологів, нейрофізіологів. Наприклад, наш мозок у відповідальних ситуаціях добре працює автоматично і несвідомо. Одразу перевіряйте на собі. Так, заглибтесь до себе і думайте, це правда чи ні. Другий момент. Наш мозок змушений у більшості випадків працювати автоматично. У наших моральних судженнях емоції відіграють вирішальну роль. А емоції – це фізично. Знову ж таки, емоції впливають на мозок, а мозок потім приймає рішення. Або, наприклад, цитата з професора Едді Ган, це економіст, дуже відомий, авторитетний. Він каже, що фінансові рішення на кшталт купівлі будинку краще приймати інтуїтивно. Або одружуватися чи ні. Уявіть собі дівчину, яка думає, у мене є три кандидатури. Одна куля, друга куля, третя куля. Зелена, червона, синя. Так, у цього параметри такі. Задаю параметри. Це ти хороший, цей багатий, цей чутливий, та далі, далі, далі. Ага, я вибираю цей шар. Це так не відбувається. Завжди такі вирішальні моменти, коли ми приймаємо рішення, завжди ми це краще маємо приймати інтуїтивно. Наприклад, ми закохуємося, інтуїтивно обираємо партнера, інтуїтивно створюємо великі проекти. І не можемо пояснити, як це виникає. Пояснення виникає вже на другому кроці, коли ми вже починаємо це систематизувати. Але головний вибух світловий, інтелектуальний, інтуїтивно. Система сама дає нам певні натяки на... Да, будь ласка. Это исследование. Нет, исследование, что лучше всего самое ответственное решение принимать интуитивно. Потому что самое главное в нас совершается интуитивно. Показано, что рационально выбрать абсолютно партнера в жизни, да, и полностью воссоздать рациональный проект невозможно. У нас эмоциональный интуитивный механизм. И поэтому в наиболее важных вещах нужно полагаться на интуицию. И, например, во многих вещах наш мозг работает автоматически. Какие-то решения, например, гонщик, пилот самолета, вот помните фильм «Чудо над Гудзоном»?
Том Хэнкс там в главных ролях. Ему, когда это была комиссия, дали 35 секунд. Это интересный момент для исследования, кстати, искусственного интеллекта и человеческих решений. Для системы искусственной не нужны секунды для принятия решений. Человек принимает решение, ему нужен определенный задел времени. И он делает это на чем? На интуиции, на опыте. У него нет времени долго рассуждать. Главное решение должен принять моментально, потому что у него не хватает времени. Во многих случаях это так. И любые игры, футбол, хоккей и так далее, все решается на основании опыта, все решается на основании. А що в такому випадку розумієте під інтуїцією? Тому що я читав дослідження, де інтуїція – це просто як опосередкований опит, досвід, яким оперує мозок несвідомо. О, так я про це і кажу. Ну, інтуїція – це також ілюзія. Ні, ваш приклад в такому випадку, він із трьома кульками, він якось… звідки ж відбувається той досвід для того, щоб обирати? Ну я ж кажу, це кульки, це був жарт. Я перекладаю своє пояснення. Це був жарт. Я кажу, що дівчина ніколи не буде розкладати кульки і думати, які параметри у Петра, Івана і там Павла. Головні рішення приймаються інтуїтивно. Але інтуїція – це слово міф. Насправді за інтуїцією стоїть мозок як певна система. Бортовий самописець. Кому-то 30 лет, кому-то 40, кому-то 50. Этот бортовой самописец записывает все, что с нами произошло с момента рождения. Светлая комната, зеленые обои, голос матери, люди первые, с которыми мы общаемся, книги, которые мы прочитали, вино, которое мы пили, сыры, которые мы ели, страны, в которые мы ехали. Это все пишется на этот бортовой самописец. И в момент принятия решения программа решает за меня, а потом говорит, поделюсь, создам-ка я иллюзию, что это некое «я» принимает решение. На самом деле, эта система принимает решение. «Я» там не участвует. «Я» там участвует как некий паразит, как некий демон, созданный мозгом. И задача этих ученых, я сейчас просто объясняю, упаковываю то, что я говорил, задача ученых – эту иллюзию показать, сказать, что откажемся от этого, это иллюзорность. На самом деле, все мозг. Мозг. Давайте исследовать мозг, давайте исследовать эту систему. И откажемся от слов «интуиция», свобода воли, я, сознательный выбор. Это все ненаучно. Это все квази-реальность. Это все фантомы или эпифеномены. Главная реальность физическая. Будем знать, как работает, избежим многих потом проблем. И активки мы будем знать и помнить, как пройти ее систему, и позбавимся с их проблем. Зрозуміло, вот я вот це як. Мозок. Я думаю, що ближче інше. Знову ж таки, для того, щоб побудувати цей інтуїтивний вибір, мозку потрібен певний набір тренувань, ситуацій, аналізу людей, які він робить. Це є ваш досвід життя. В такому випадку, чим більше досвіду, тим більш виваженим і точним буде оцінка. Так? Так. Це ж записується, так? Наприклад, Я коректний приклад шукаю, щоб всіх, знаєте, зараз всі такі неполіткоректні. То навпаки, занадто політкоректно, що, наприклад, коли я обираю щось, наприклад, щось важливе, у мене завжди є певні досвіди. Чим більше досвідів, тим більше у мене шансів. Але ці досвіди означають, що їх має бути мільйон або тисячу. В нас є певний код. Є такий філософ мови, Хомський, який ввів термін генеративна граматика. Що це означає? Дитині, щоб зламати код мови, дитина не потребує мільярди слів і комбінацій. Їй достатньо 3-4 комбінацій, і вона сама вже може створювати нові комбінації. Зрозуміло? І навчання першої мови, коли дитина навчається розмовляти і користуватися мовою, це найскладніший вибух історії людства. І потім вона через рідну мову отримує ключ до всіх мов людства, оскільки в її руках могутній код. Як це дитина робить, ми досі не знаємо, але вона ламає код всіх світових мов. Тобто на досвіді 3-4-10 комбінацій банан жовтий, дай мені банан, яблуко солодке, яблуко зелене, вона потім починає про яблуко казати тисячі речень, яких не чула від людей, які її оточують. То у нас є ця потужна система. Вона ніби запускається. Так само запускається наш мозок. Нам не треба
щоб нам відмовило 100 молодих дівчат. Нам достатньо двох відмов. І ми вже знаємо, як це відбувається. У нас виникає певний досвід. Що казати, що не казати, як себе вести, щоб не було третього, четвертого випадку. Ось не треба тисячу випадків. А краще, щоб не відмовляли взагалі. Ну і нарешті картування мозку. Так, коли ми кажемо про дослідження фізичної цієї системи, картування мозку, ми вже приблизно знаємо, які ділянки за що відповідають. Це аргумент на користь відсутності. Де народжуються емоції, де, я казав, де народжуються вольові рішення, де народжуються інтелектуальні міркування, те, що ми чітко знаємо. Аргумент пам'яті дуже цікавий. Я вас закликаю подивитися декілька відео цієї жінки, Елізабет Лофтус. Чули це ім'я? Елізабет Лофтус є психологом, досить авторитетним. Її дуже часто просять бути експертом в судах. Вона займається пам'яттю людською. І вона відкрила дуже цікавий феномен. Люди, майже кожен з нас, дуже часто вважає, що пригадує і пам'ятає реальні речі, яких насправді ніколи не відбувалося. Це те, що ось її друга фраза, що наша пам'ять дуже вразлива. І вона сама пережила цей досвід на початку своєї кар'єри. Історія була такою. На одній з вечірок її рідний дядя сказав, що «А ти пам'ятаєш, ти знайшла свою мать в басейні. Коли твоя мать утонула, ти перша, хто її знайшла». Після того, як вона це їй сказала, дядя їй це сказав, вона кілька днів вспоминала це страшне событие. Вспоминала лицо своєї матері, вспоминала, як вона знайшла її в басейні. Но через несколько дней пришла ее тетя и сказала, тебе дядя это рассказал, какой он глупец. Это я нашла твою мать, а тебя даже не подводили к телу твоей матери. Тобто Лофтус вперше поставила собі запитання, я чітко уявила собі як реально те, що насправді не відбувалося. І її група займається дуже небезпечними речами. Вона каже, що у нас є експерименти, коли ми ніби забруднюємо пам'ять іншої людини. Ми вкладаємо її спогади, які людина ніколи не переживала. Вона пригадує реальність, якої ніколи не було. Чому? Для чого це їй треба? Тому що вона розповідає на одному з TEDx-лекцій, що до неї звернувся молода людина, яку звинувачували в зґвалтуванні. Це була дуже страшна історія. І жертва сказала, що ця людина дуже схожа на гвалтівника. А коли вже в суді розглядалася справа, жертва сказала, що це точно він. Це точно людина, яка мене зґвалтувала. І цій молодій людині дали певний термін ув'язнення. Потім знайшли справжнього гвалтівника. Чоловіка випустили з в'язниці, але він втратив роботу, втратив наречену, почав судитися з роботодавцями, запросив Лофтус бути експертом. І врешті-решт, коли прокинувся зранку і помер від серцевого нападу. І вона наводить статистику, за якою велика кількість свідків помиляється в своїх свідченнях в судах. І показує, що багато справ спирається на хибні свідчення. Тому що механізм нашого пригадування, нашої пам'яті працює так, що ми дуже часто приймаємо ілюзії за реальність. Отже, цей аргумент ми завершили. В неї є цікаві книжки, є цікаві виступи, ви можете потім подивитися більше. Це, до речі, цікаво нам і в глобальному плані, тобто виявляється, що хтось може вживити в нас пам'ять, не нашу, про події, які не відбувалися з нами. Тобто почуття провини, наприклад. Навіяти нам почуття провини. І це спрацьовує також в історії. Не тільки в історії людини, але в історії народу, в історії культури. Іноді цілі народи і культури живуть минулим, якого не було. Бо історики створюють цей квазі-реальність. Каже, з вами відбувалося А, Б, С. Відчуваєте задоволення, наприклад, гордість або провину, або ще щось. І далі, і далі, і далі. Це дуже цікаві, важливі моменти. Отже, вразливість пам'яті. Приклади фільмів, які показують якраз ці патології. Ось «Все ще Еліс». Фільм, який ви можете подивитися. Він дуже
глибокий і хоча важкий сюжет, все ж таки ви в кінці отримуєте якесь таке просвітлення. Показано, як людина бореться за своє, як останні зусилля людей, які оточують її, дуже важливі. Ну, Рейнмен, я думаю, що ви дивилися всі. І ще один момент. Це наш колега з вами. Видатний математик. Пам'ятаєте сюжет в фрагменті, який я дуже часто повторюю на лекціях, коли Неш, лікар, каже дружині Неша, що Неш втратив критерій розрізнення ілюзій і реальності. Він сприймає фантоми за реальність. Його мозок спрацьовує так, що, наприклад, якби я був Нешем, то для мене на цих трьох стільцях сиділи три ельфа, наприклад, або три моїх якісь друга, або три прекрасні дівчини, її конспектують і завжди супроводжують мене на всіх лекціях. Я б думав, що я такий великий лектор, і ці три красуні завжди супроводжують мене, завжди записують. Але це створює мозок. Мозок створює цих трьох дівчат. І вони завжди мене супроводжують. Я їх сприймаю як реальність, я з ними розмовляю, я з ними вітаюся. Я запитую, що ви записали з моєї лекції, які проблеми, запитання. Вони ставлять мені запитання, я відповідаю на них. Збоку вам здається, що я розмовляю з порожнім стільцем. Але для мене я розмовляю з реальною дівчиною. І це все створює мозок. Це є певні патології мозку. Тобто вразливість пам'яті, коли я сприймаю події, які не були як реальні, і ілюзії мозку, коли я сприймаю тут і тепер реальні персони, особи, речі, яких насправді не існує. Тепер аргументи на користь реальності я і свободи волі. Ось так ми рухаємось, я все ж таки тримаю. Які у вас можуть бути запитання? Будь ласка. Чи перейдемо ми до компатібілізму та пояснення, що це таке, тому що я не досить чітко зрозумів ці теми? Повертаємось. Ми не перейдемо, а повертаємось. Компатібілізм і інкомпатібілізм – це дві базові позиції, які стверджують, чи сумісна свобода волі з фізичною реальністю, чи не сумісна. Компатібілізм каже, що свобода співіснує з законами природи і з тим, як створений фізичний світ. Зрозуміло? Просто чому ми вживаємо ці складні... Для мене, як для філософа, взагалі проблема... Я читаю різним аудиторіям, я собі думаю іноді. А як вжити абсолютно просте українське або російське слово? От яке слово тут можна вжити? Компатібілізм. Щоб був термін, щоб було поняття, щоб був ізм в кінці. Неможливо. Тому ми вживаємо ці слова паразити. Скажімо, сумісницизм і несумісницизм. Бачите, тут вже у вас виникає певна іронія. Але, власне, так можна перекласти. Сумісницизм. Сумісницисти стверджують, що свобода волі сумісна з фізичним порядком світу. Несумісницисти стверджують, що свободу волі неможливо узгодити з тим світом, який ми знаємо. Тобто ми не можемо в цьому світі знайти місце для свободи волі. Так як ми досліджуємо цей фізичний світ, ми не знаходимо в ньому місце для свободи волі. А чим це від детермінізму? Так, да, детермінізм добре узгоджується з чим? З інкомпатібілізмом. Якщо все визначено певними законами, певними фізичними станами, то тоді що? Тоді свободи волі не існує, тоді ми інкомпатібілізм. Ні, детермінізм – це більш загальне поняття, якому підпорядковується інкомпатібілізм. Давайте я тут напишу. Скажімо так, детермінізм, називається Д, це взагалі принцип нашого розуміння всіх подій в світі. Вони стосуються не тільки волі, свободи волі, свідомості, а всього, що відбувається, зрозуміло? Тобто діапазон цього терміну максимально широкий, якщо на логіку і математику переходити. Компатібілізм або інкомпатібілізм – це тільки підпорядковане цим поняттям підпоняттям. Тому що вони стосуються тільки свободи волі і свідомості, і все. Тобто, наскільки це з цим узгоджується, або це з цим. Чи є місце в світі, який визначений повністю свободою волі? Немає.
Чи є в нас інше розуміння світу? От виникає багато версій сучасних дискусій. Наприклад, чи точно знаємо ми, що повністю все визначається базовими фізичними законами? Чи точно ми можемо пояснити все через фізичні причини? Зараз, коли я буду казати про контраргументи, ми це побачимо. Це, власне, те, чим займаються філософи. Філософи такі вірусологи. Одні запускають віруси на користь ілюзії і свободи волі, і потім це поширюється на... Ми це не помічаємо, ну я філософ, скажімо, частина людей це не помічає, але це поширюється потім на мас-медіа, доходить до голівудських фільмів, виникають різні фільми, там «Матриця», там ще якісь там якісь трансценденси і далі, і далі. Спочатку це народжується в університетах, в інститутах, в групах людей, які дискутують. Потім це виражається в статтях, в книжках. Потім цим захоплюються там психологи, далі люди, там соціологи, далі. І потім це йде аж до фільмів, аж до книжок популярних і коміксів. Тобто вірус починає захоплювати вже широкі коло людей. І тому у нас, власне, коли ми в лабораторії вірусологів, ми кажемо, тут віруси на користь свободи волі, тут вірус проти свободи волі. Головне знати ці віруси, щоб мати проти, як це називається, сиворотка певна. Це так само, як ми граємо, от я студентам часто пояснюю так, частина філософії – це засвоєння певних комбінацій. Наприклад, я вчуся грати в шахи, я вивчаю партії класичні. І це дозволяє мені отримати певну майстерність, тому що я знаю, як граються певні партії. Так само філософія. Я розумію філософію як перелік певних базових партій, які показують нам стандарти, певні схеми, схематику мислення. Ми розбираємо ці партії, а потім, як дитина Хомського, ламаємо код гри в шахи як такої. На базових партіях, 10 партій, 30, 40, 50, ми починаємо імпровізувати, грати в різні партії. Тобто для філософії це дуже важливо, це певні схеми, це певні приклади. На цих прикладах ми навчаємося. І в даному випадку сьогодні ми і розглядаємо ці дві базові шахові партії. На користь або проти. На користь або проти. Скажіть, будь ласка, а яка основна причина розглядати свободу волі окремо від мозкової діяльності? Ну, тобто... Так. Не поспішай світло. Це, бачите? Це спонтанно чи ні? Не знаю. Ви поставили питання, так? Якщо його коротко сформулювати, який сенс пов'язувати або розділяти мозок і волю? Да. На це дуже просто можна відповісти. Тому що вся історія людства побудована на інтуїції свободи волі. Особливо весь західний світ. Я б міг годинами це розповідати. Від побуту. Грецька лірика, поетичний твір, він йде від першої особи. Автобіографії, біографії, бібліотеки приватні, приватні простори, приватні квартири, свої особисті кабінети. Той простір, який ми називаємо приватним. До таких складних речей, як політика, право, мораль. Свобода волі була пов'язана з тим, що у нас є... Провина, релігія, мораль, політика, право, вони виходили з базового поняття свободи волі. Але чи не є ці поняття як частинами мозкової діяльності? Ми про це і кажемо. Можна перегорнути чи ні? Я просто таку схему намалюю. Що виникає? Про що й кажуть ті, хто критикує свободу волі? Можна сказати так, що свобода волі – це центр системи західного світу, на якому було побудовано все навколо. Точки. Це політика, мораль, побут, відповідальність, провина, обов'язки і далі, і далі. Це все пов'язано з свободою волі. Вся система була побудована на тому, що у нас є «я», Бог розмовляє з цим «я». Бог відкриває цьому «я» в внутрішньому світі людини головні істини. Вся теорія пізнання західного світу, вся теорія реальності проходила через внутрішнє «я». Почитайте Августина, Плотіна, далі. Тобто це є центр Канта, Фіхте, Гегеля. «Я» відповідає за створення сенсів.
Де народжуються сенси? Внутрішньому «я». Трансцендентальна перцепція або інтелігібельний світ можна називати різними словами, але це система з внутрішнім принципом, який, маючи множину вражень, створює системи реальності. У нас буде наступного разу на цю тему лекція «Світогляд структури реальності». А тепер вони кажуть, сучасні вчені, але ми тепер через фізичні науки, через нейрофізіологію, психологію, дослідження штучного інтелекту, прийшли до тези, що це ілюзія насправді, що у нас немає потреби. По-перше, у нас немає фактологічного підтвердження цього «я», цієї свободи волі. По-друге, це шкідливе поняття. Що це означає для системи? Ця система руйнується. У них пафос революціонерів. Якщо ця система руйнується, ми маємо побудувати тепер нову систему повністю. Політика, право, мораль. Якщо ви хочете бути релігійними, нехай це буде релігія. Релігія фізичного мозку. Це звучить дико, так? Релігія, от я вам скажу, два базових розуміння ілюзії в 19 столітті і початку 20-го. Маркс і Фройд. Маркс сказав, що релігія є некорисною ілюзією, поганою ілюзією. І наука має цю ілюзію подолати. Фройд каже також, релігія – це ілюзія, але корисна ілюзія. Вона нас лікує. Тому що світ несправедливий, світ жорстокий, і жорстокий світ накладає на людину психологічний тягар. І щоб звільнитися від тягара страшної реальності, людина собі створює паралельну щасливу реальність, релігію, рай, доброго Бога, справедливого Бога. Це нас звільняє від тягаря наших психічних переживань. Тобто релігія є ілюзією, але корисною ілюзією. Вона дозволяє нам передавати наше напруження в інший світ. Бог все зрозуміє, Бог встановить справедливість. Я зараз страждаю, але Бог покарає моїх цих ворогів, скажімо так. Да? А я зараз бідний, а ті багаті. Ну нічого, в раю все буде навпаки. А ті, хто будуть багаті, будуть страждати, а бідні будуть отримувати насолоду і задоволення. Я зараз гіпербола, але я розумію, щоб ви зрозуміли, що таке Фройд. Да? Ілюзія, колись ми її скинемо, але це ілюзія корисна. Так і тут. Ті, хто критикують свободу волі, кажуть, що це була ілюзія дуже потужна. Це остання ілюзія історії людства. Ми бачимо, що немає підстав реальних цій ілюзії. І тепер ми маємо її скасувати. І побудувати абсолютно новий світ, нову реальність. Досі люди жили ніби в мареннях. Це були сни. Це був ілюзорний прекрасний світ, який будувався на базових концептах, які не існували. Я, свідомість, воля. Якщо тепер ми знаємо, що їх немає, тепер нам світ відкриється таким, як він є насправді. Тільки тепер людство входить в реальну історію, в реальні стосунки з світом і один з одним. Тепер реальність відкривається нам такою, як вона є насправді. Без опіуму, без героїну, без куріння. Оце опіум, героїни, куріння – це ось ці речі. Да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а коли в часі задався трем такий, коли перша ласівка? О. Це Друга світова війна приблизно, чи десь раніше? Коли почали ставити під знак питання… Я скажу, зовсім нещодавно. Кінець 80-х, початок 90-х років. Це пішло в нейрофізіологію і психологію. І тільки на початку нульових перейшло до філософії свідомості. Бо ті книги, які я вам рекомендував, і ще, може, перешлю, це книги, починаючи з 2000 по 2017 рік. Власне, йдеться про книги, написані останні 17 років. Тобто це вже реакція філософів, які йдуть за природничими науками, за нейрофізіологію, біологію, там, і далі, і далі, і далі. Зрозуміло, що це все абсолютно на наших очах відбувається. І коли я, наприклад, читаю в деяких аудиторіях і ілюзії свободи волі, вважаю, що я фокусник або просто їх людей якось, ну, розважу. І вони починають мені думати, як же ви без свободи волі можете жити? Ви що, хочете нас обдурити? Це ви ідіот, і ми не можемо зрозуміти, ви ідіот чи ні? Я кажу, я підсилаюсь до вас, до вчених, до філософів, які так, у них є аргументи.
я чомусь кожного року не просто не розумію. Ми ось всю лекцію говоримо, що якщо ці нові відкриття, якщо ми з'ясовуємо, що це мозок генерує це все, то ця вся система руйнується і свободи волі ніби насправді немає. В чому проблема назвати свободою волі те, що генерує мозок? Навіть те, що ми казали там за 7 секунд, за 10 секунд, ну окей, але це для мене це просто перенесення часу, коли виникає ця свобода, але ну, це свобода волі, окей, отак вона працює, генерується мозком. Чому вона зникає? Дуже правильне запитання. Справа в тому, що тільки неправильно виводите свою думку. Може, я щось не розумію. Відкидайте це. Завжди будь-яке міркування будується на тому, що у нас є лінії, десь розрив, ви фіксуєте правильно цей розрив. Ми маємо його знову поєднати. Може, це просто мій розрив, а всі все розуміють. Ні. Все правильно. Так, наш мозок, оскільки я багато зараз читаю цієї літератури, це починає впливати на мене і на рівні побуту. У спілкуванні з людьми, з дітьми, наприклад. Вже більше знаєш дитячу психологію, психологію дорослих, різні патології. І ти розумієш, і коли ти читаєш лекції, наприклад, коли ти розмовляєш, ми не є автоматами, які просто можуть смоктати в себе інформацію за долі секунди. Інформація має йти циклічно до нас. Важливі повтори, структурування, резюме постійні. Або, знову ж таки, та сама проблема – з іншого ракурсу. Ви кажете, давайте поглянемо з іншого ракурсу. Чи немає тут квазі-проблеми, питаєте ви? Чи насправді ми міняємо шило на мило? Раніше ми називали це свободою волі, тепер ми називаємо це рішеннями мозку. Так? Відповідаю. Я ж кажу, що ця система будувалася на тому, що ви особисто вирішуєте. І якщо ви задумали і зробили щось зле, ви несете покарання. А вчені кажуть нам, а ви не могли по-іншому вчинити, ви не є винуватцем. Тому що у вас немає свободи волі. Ми маємо вивчати вас як фізичну систему, вивчати патології вашого мозку або не патології. І насправді просто позбутися словника свободи волі. Так і казати, мозок приймає рішення. Поки ми ще не знаємо як, у нас тільки перші кроки, але колись ми дізнаємося як. От я наведу приклад, є такі сучасні, не знаю, може ви розробляєте щось схоже, це називається fingerprinting, brain fingerprinting. Поки що це працює, коли розмовляють з потенційними терористами, підозрюваними. Справа в тому, що наш мозок фіксує те, що він переживав. І це відкладається в мозку. І якщо, наприклад, потенційному терористу показати речі з місця, наприклад, з метро підірваного, чи там показати фото жертви, то навіть на детекторі, може, брехні, він скаже, що я там не був, я цього не зробив, якщо він тренований. Але його мозок впізнає ці речі. І апарат це фіксує. Тобто мозок впізнає. І дискусії зараз обертаються навколо цього. Чи має право сучасне людство позбавити кожного з нас приватного світу? Бо право на брехню, право на приховування внутрішнього світу належить до нашої гідності насправді. Неправильно вважати спроможність брехати або імітувати якусь поведінку злом тільки. Це є зворотним боком нашої гідності. І якщо цивілізація найближчого майбутнього позбавить нас права приховувати частину наших переживань, то це буде дуже сильний тоталітарний атака тоталітарна на особу. Тобто все, що ми думаємо, все, що з нами відбувалося, буде як на долоні. Тобто ми будемо відкриті. От дискусії етичні йдуть з цього приводу. Так, якщо дійсно от зараз те, що ви сказали, тепер давайте спроєктуємо на те, що я сказав. Якщо не Петро приймає рішення, а приймає рішення мозок Петра, свободи волі не існує, тоді у нас є механізми ідентифікувати причини дії мозку Петра. Тоді ми будуємо певну медицину, певну правову систему, певну систему спостереження через певні чіпи в мозку Петра, які спостерігають, щоб там, не дай Бог, не з'явилася думка підірвати метро. Не дай Бог, не з'явилася думка зробити комусь погано. Ми слідкуємо за ним, ми позбавляємо Петра
внутрішнього виміру. Розумієте, якщо ми заперечимо свободу волі і свідомість, насправді ми заперечуємо приватний внутрішній світ, те, що ми називаємо духовним світом людини. Це означає, що ми робимо мозок відкритою картою або відкритою системою, яка дозволяє ідентифікувати ті або інші причини, якщо це вдасться науці, якщо це буде можливо. Але це означає, що людина втратить те, втратить автономію. Це тільки початок, сьогодні тільки починається цей рух. І з запереченням свободи волі, свідомості і я, ми можемо прийти до того, що ми будемо приєднані до певної системи спостереження, і що мозок дійсно це вирішує за нас, а не моє я. Це ще треба довести. Я буду зараз пропонувати контраргументи. Але якщо дійсно так, як кажуть ті вчені, то врешті-решт зла, ми зло можемо викорінити. Все зло, весь тероризм, всі погані наміри, всі погані думки. Залишиться тільки визначити заново, що є добро, що є зло. Написати програму справедливості. Це вже ваше буде завдання. Ви через 3 роки нам напишете програму нової моралі, програму нової справедливості, соціальної рівності, соціального паритету. І ці програми будуть нашими базовими правилами поведінки. І ці програми будуть потім частиною прийняття рішення нашими мозковими системами. Ми будемо мозок виховувати так, щоб він діяв тільки в заданому правильному руслі. Тільки справедливий, тільки добрий, тільки хороший. І далі, і далі. Якщо доводити до логічного кінця те, що вони нам хочуть запропонувати. Людина – це тільки її мозок, людина – це тільки фізична система. Ми знаємо, як вона працює. Якщо ми дізнаємося повністю, як вона працює, ми можемо тоді уникнути всіх проблем людства і врешті-решт побудувати світ, хороший світ. Так, у нас ще має бути час. Ну добре, останнє запитання, потім. Мені здається, це питання необхідно продовжити іншим, яке сьогодні не було затронуто і, можливо, не входить в скоп цієї лекції. Це чи здатна свідомість фільтрувати, чи якимось чином впливати на формування нейронів свідомо. Супер. Я ж казав, що лекція коротка. А проблем, ну дивіться, які ставить сьогодні філософія свідомості, які ставить проблеми. Наприклад, чи можемо ми врешті-решт сформулювати і описати ментальну мову? Є природні мови, чи є ментальна мова, чи ні? Що таке ментальна мова? Зрозуміло. Мова свідомості. Або, от ваше запитання, чи існує ментальна каузальність, або ментальна причинність, ментальна каузальність. Тобто є фізична каузальність. Граємо в більярд. Одна куля урухомлюється і урухомлює іншу кулю. Граємо в футбол, м'яч. Удар ноги урухомлює м'яч, я забиваю гол. Одна фізична річ, нога впливає на іншу м'яч. Так діє весь фізичний світ, взаємодія фізична. Але чи існує ментальна каузальність? Адже коли людина наважується щось зробити, то вона дуже часто визначає свою поведінку на підставі певних принципів, норм, уявлень про світ. Про світ це не є уявлень фізичне. Я чиню так, тому що я так написано в Корані, або в Біблії. Або я вважаю, що це справедливо, каже Карл Маркс. Тобто, світом рухають також ідеї. А це означає, що ми маємо вказувати на ментальну каузальність. В основі ваших занять математика. Яка там діє каузальність? Математика не є чимось фізичним, але математика описує фізичний світ. Допомагає нам описати фізичний світ і структурувати його. Але стосунок між числами не є фізичним. Математика не є фізичною річчю. Звідки в неї така сила? І стосунок 2 до 2, чи можна вважати це фізичною каузальністю? От над цим дискутують філософи, починаючи від емоцій. Починаючи від емоцій. Наприклад, є таке захворювання, у людина, її збиває машина, людина потрапляє в кому, потім виходить з коми, з нею все в порядку. Але єдина вада, коли вона бачить свою матір, ця людина каже, чоловік, ця жінка дуже схожа на мою матір, але це не моя матір. Це людина, яка видає себе навмисно за мою матір. Коли психологи починають її досліджувати, розуміють, що в неї відключається, в неї ушкоджений
певна ділянка мозку, яка відповідає за емоційність. І коли обличчя матері потрапляє через органи зору до задньої частини мозку і створює, ідентифікує одразу схожий образ матері, цей образ не супроводжується емоційним переживанням. А раз цей образ не супроводжується емоційним переживанням, цей чоловік вважає, що це не моя матір, тому що я бачу схоже обличчя, але я не супроводжую це обличчя певним емоційним станом. Тут виникає проблема між фізичним, інтелектуальним і емоційним. Так само математика. Тобто проблема ментальної каузальності. Ментальна мова, ментальна каузальність. Або просто як існують наші почуття. Це є великі проблеми. Частина когнітивних наук займається, здається, дуже простими речами. Перцепції, сприйняття, відчуття болю, як це все, фантомні болі, їх пояснення. Дуже, дуже важкі і цікаві теми. Так, ну що ж, тоді аргументи на користь реальності свободи волі. Хоча у нас часу дуже небагато. Тоді я спробую пакувати це за 5 хвилин. Спробуємо. Зробимо такий експеримент. Збираємо всі свої сили, емоційні, фізичні. Невеличка медитація за одну секунду. Все, що нас так навантажувало, якісь незрозумілі всі видаляємо з свідомості. Абсолютно чиста свідомість. І вона має бути посилена, тому що вам за 5 хвилин буду щось казати. Більше немає такої вантажу, що зараз буде знову нас вантажити один. Ні, 5 хвилин. А потім вже дискусія, я тоді ці 5 хвилин можу прояснити. Розбираючи ці аргументи і пропонуючи контраргументи, я буду йти знизу від теорії реальності до пізнання світу і до морального світу. Почнемо з рівня реальності. Стверджувати, що мозок створює ілюзію «я» і ілюзію свідомості, це потрапляти в саму суперечливу систему. Якщо не свідомість є простором розрізнення реальності і ілюзій, то ми маємо запропонувати іншу систему, яка розрізнює реальність і ілюзію. Але насправді мозок дуже часто продукує фантоми. І якщо сказати, що свідомість – ілюзія, а мозок – реальність, то якраз мозок не є тією системою, яка розрізнює реальність і ілюзію. Повернемося до Неша. Як він зрозумів, що дівчина його друг – це фантом? Хто пам'ятає фільм? Вона не старіла. Вона не росте. Тобто мозок створює ілюзію дівчини. Неш сприймає її як реальність. Але його міркування, його свідомість, його раціональність і розмова, тобто комунікативна здатність, створює критерії розрізнення. Сам мозок створює фантом. Свідомість – це те, що може контролювати мозок. І навіть якщо у людини вражений мозок, як у Джона Неша, сам Неш в собі самому розрізнює фантом і реальність, ілюзію і реальність завдяки свідомості. Бо якщо був тільки мозок, була б велика проблема. Тобто має бути якась інша ментальна мова, певна раціональна система і природна мова, яка дозволяє нам вести діалог. Психолог з хворою людиною веде діалог. Пацієнт з лікарем веде діалог. Ми один з одним розмовляємо. І ми можемо виправляти, коригувати певні мозкові патології. Бо сам мозок дуже вразливий. Так само і з пам'яттю. Пам'ять створює штучно, але можемо розмовляти і сказати, хіба це було з тобою? Давай пригадаємо. Давай працювати з твоєю пам'яттю. Тобто сама пам'ять, сам мозок, сама фізична система без свідомості, без дискурсу, без розмови, небезпечна система. Тепер піднімаємося вище. Пізнання, як ми пізнаємо? Які головні категорії пізнання? Істина і хиба? Істина – лож. Істинне утвердження – ложне утвердження. Мозк і фізична система не являються критерієм розлічення істини лжи. Наприклад, якщо я пишу дважды два, тут 2 плюс 2 равно 5. У нас будет два примера. Дважды 2 – 4, дважды 2 – 5.
на уровне физических событий эти события не отличаются друг от друга. На уровне предложений 2 плюс 2, 4, 2 плюс 2, 5 мы имеем в виду истинное высказывание и ложное высказывание. Критерий различия истины и лжи имеет не физическую природу. Я высказываю дискуссионный тезис, он требует обсуждения. Но я сказал 5 минут, и будет 5 минут и будет. Итак, не физический субстрат отличает реальность и иллюзию. И не физическая система является носителем различения истины и лжи. Истинное высказывание, ложное высказывание. Правильное решение уравнения, ложное решение уравнения. На физическом уровне не существует правильного или неправильного решения уравнений. Потому что язык правильности и неправильности, истинности и ложности, это не язык физический, это язык ментальный. Поднимаемость еще выше, свит практичный, мораль, политика, право. Так само, поки еще критикам реальности воли, критикам реальности я, не вдалося запропонувати фізичну альтернативу нормативних розрізнень, ціннісних розрізнень. Ми розуміємо, що цінність, норма, принцип мають не фізичну природу. Їх важко пояснити в термінах фізичного світу або в термінах фізичної причинності. От у нас була лекція друга з політичної філософії. Я казав про лібералізм, наприклад, про утилітаризм. Були спроби пояснити наші дії фізичними наслідками, задоволенням, незадоволенням. Але дискусії показують, що це не спрацьовує. Поняття справедливості не можна звести до фізичних переваг або недоліків, до приємності або неприємності. І нарешті естетичний аспект. От тут я кажу, що це поле дискусії. Коли ми кажемо, що щось прекрасне або потворне, коли ми стоїмо перед картиною, уявіть собі, що це картина Рембрандта. І ви 3 години перед нею стоїте і розглядаєте цю картину. Перед вами фізична річ, фізичні фарби, фізичні полотно, фізична рама. Ви дивитесь на фізичним оком. Але у вас народжуються певні феномени, певні переживання, які мають фізичний фундамент, але вони не є фізичними. Знову ж таки, це дискусійна теза. Під тим, що я кажу, велика література, витончені дискусії, експерименти, приклади і далі. Але узагальнюючи ці свої 5 хвилин, я скажу наступне. Заперечувати свободу волі – це означає породжувати низку парадоксів, які поки що ми не можемо розв'язати. Я не кажу, що існування свободи волі – це краща позиція за заперечення свободи волі. Я як філософ кажу, що є 2 позиції. Я дотримуюся існування свободи волі. Моя позиція, що свобода волі існує. Моя позиція, що свідомість існує. І що частина свідомості має не фізичну природу. Не обов'язково тут має бути Бог, Дух або щось інше. Можна назвати це емерджентною властивістю, наприклад. Розумієте, що це таке емерджентна властивість? Це властивість, яка виникає з комбінації елементів, але як додаткове щось. Наприклад, у нас є 5 властивостей, а через їх комбінацію виникає свідомість. Ці властивості матеріальні, свідомість – їхній продукт. Але нам важко пояснити свідомість через ті елементи, які були в основі цієї свідомості. Тобто свідомість виникає як MS-слово merge, це означає те, що виникає. Тобто свідомість виникає з суто фізичних процесів, але її не можна пояснити цими процесами. Або свідомість є результатом взаємодії певних фізичних елементів, але її не можна пояснити через всі ці елементи разом. Оце називається емерджентною властивістю. Щось додаткове виникає. Є фізична система, а свідомість щось додаткове, яке важко описати тими елементами, які існують в основі. Ось такі речі. От тепер резюме. Спробуємо це запакувати. Ми переживаємо революцію ментальну сьогодні. Вона пов'язана з відкриттями в біології, нейрофізіології, психології. Ці відкриття кажуть, що ми позбавляємося останньої, найбільш страшної, неприємної ілюзії – свідомість, я, свобода волі. На користь цієї тези існують сильні аргументи, які я спробував коротко показати.
І третє, що я намагався робити, показати контраргументи. Моя теза, що ці аргументи ще недостатньо сильні. Я, як філософ, маю право вимагати посилення цих аргументів, буду все робити до кінця, щоб вони запропонували справжні, більш сильні аргументи. Чому я, як філософ, поводжуся саме так? В сучасній епістемології є такий термін тягар доведення. Вся історія існувала, припускаючи свободу волі. З'явилися люди, які заперечують свободу волі. На них покладається тягар доведення. Бо всі вважали, що свобода волі існує. Ті, хто кажуть, а насправді вона не існує, на них падає тягар доведення. Вони мають переконливо показати, що свобода волі не існує. І контраргумент поки що полягає в тому, щоб показувати, наскільки їхня позиція ще недостатньо сильна. І пропонувати власні контраргументи. Але щоб їх пропонувати, у нас заняття мало бути детальним. Це була б розмова, приклади, схеми. Моє завдання сьогодні було показати ось цю картину. Презентація проблеми і аргументи про et contra. Так існує раціональність. Так, 5-7 хвилин, скільки у нас є. Може, у вас є ще якісь питання? Власне, вже час вичерпався. Просто коментар, навіть на рахунок фізики.